всі знають, що сьогодні день вишиванки. І про це, та й не тільки, ми зараз поспілкуємося з нашою ранковою гостею. Знайомтеся, це Олена Ясінська, майстриня-вишивальниця, доцентка кафедри фізіології імені Якова Кіршенблата Буковинського державного медичного університету. Доброго ранку. Насправді, спочатку привітаємо вас з Днем вишиванки. І спочатку таке запитання, ось що для вас цей день? Просто подія, коли можна одягнути вишиванку, чи все ж таки ви бачите в цьому інший сенс? Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день я можу вважати День вишиванки частково своїм святом. Не можу поки що сказати професійним, тому що говорять, коли говорять майстриня, я завжди думаю, що все-таки я ще аматор, тому що є куди рости. Я не займаюся цим професійно, тому поки що так. Але чому День вишиванки – це і моє свято також? Тому що я вважаю, що кожна людина повинна відчувати якусь близькість не тільки до свого коріння, а до якоїсь такої спільноти. Тому що це притаманно людині – хотіти бути членом якоїсь спільноти. Людина відчуває себе захищеною в такому випадку. Вона є частиною громади, і якщо вона має якісь знаки цієї самоідентифікації, то, звичайно, це створює певні умови і для її подальшого розвитку, для росту. Тому День вишиванки, я не можу сказати, що це тільки українське свято, тому що, досліджуючи вже в процесі своєї вишивальницької діяльності, ці питання стосовно інших народів, і не тільки народів України, я виявила, що такі ручне майстерство, як вишивка, як оздоблення тканин, притаманне всім, без виключення народів, в тому чи іншому вигляді. Різні причини я бачу для цього, чому люди це робили. Але, тим не менше, на сьогоднішній день в Україні дуже важливо мати для українців, і не тільки для українців, тому що у нас і румуни є, які мають свої надзвичайно гарні вишиванки, про що ми кожного року говоримо на наших заходах, які ми проводимо до Дня вишиванки, в тому числі і в університеті. Людина, одягаючи вишиванку, вже видимо долучає себе до цієї спільноти, видимо відчуває себе членом суспільства, членом великого народу, який має свою певну історію, свої певні коріння. І знаємо, що ви підготували невеликий віршований подарунок для ось цих буковинців. Ну, ви знаєте, віршований подарунок, він через біль виник, тому що, ну, і цьогорічний День вишиванки, він якось дуже близький, власне, так, в одну лінію став із Днем матері. Як би це можливо, для когось пафосно не звучало, але я думаю, для кожного українця слово «мати» асоціюється не тільки з тією найріднішою людиною, яка нас народила, а також з Україною, власне, яка, на жаль, продовжує плакати. І тому цей вірш такий емоційний дуже, тому перепрошую зразу за мої емоції, до матері. Чому ти знову в сльозах? Чому твої діти гинуть? Осінніми квітами майорять прапори над новими могилами. Чому мій брат назавжди залишиться молодим і сильним? Тому що він кіборг, мама. У чому він був винний? Він винен був своїм дітям. Війна забрала в них тата. Був винен коханій дружині, вона в чорну хустку зап'ята. Тобі, Україно, був винний. Хотів, щоб ти була вільна. Тому він героєм загинув, як тисячі мужніх і сильних. Чому ж, Україно, донині ти родиш синів різновірів? Одні тебе мужньо боронять, а інші шматують безміри. Ті інші також твої, мама, схожі на диких звірів, голодних, лихих, що безтями жирують на нашій довірі. А ми який раз обираємо за гречку, за голу кістку, царів і царенків зграю, в надії на нову звістку. Чекаємо на манну небесну, що нам звідкилясь упаде. Те наше чекання, мамусю, і є найганебніша зрада. Але дуже чуттєво, насправді. Так, але цього тижня сталася ще одна дуже важлива подія – підписання закону про мову. І я вважаю, що це теж величезний подарунок, в тому числі і до Дня вишиванки. Тому що, власне, як ми зазначали, що ви своє життя пов'язали з медициною, але паралельно пов'язали ще з вишивкою. Як усі ці дві структури переплітаються у вашому житті?
Ну, звичайно, це переплітається дуже тісно. Я не можу сказати, що я почала вишивати разом з медициною або навпаки. Ні, почала вишивати я ще дуже рано, десь років. Перший мій такий вже явний витвір вишиваний був років 10. Тому я вже це була перша вишиванка. Так, я вже такий дуже давня вишивальниця. Але з медичної точки зору, я коли вже почала аналізувати це як фізіолог, я вважаю, що це надзвичайно корисна практика, оскільки це дає людині дуже багато чого в емоційному плані. Вишиванка – це, власне, така дуже суттєва частина вишивальної майстерності, тому що вона несе в собі не тільки сам процес, як вишивання картин, в тому числі так, інших якихось виробів побутового вжитку, але вона також несе і обереговий характер. І якщо говорити не про вишивку, а і про вишивку і вишиванку, то вишиванка традиційно вишивалася саме з метою захисту. Не тільки з метою прикрасити себе, але з метою захисту, тому що традиційно основні елементи вишивки викладалися по місцях, де тіло відкрите, де тіло було незахищене. Це по горловині, по рукавах і по подолку, чи по низу вишиванки в чоловічої, власне. І вони якраз ці місця закривалися вишивкою. І уявіть собі емоційний стан тієї жінки, яка вишивала для своєї рідної людини таку вишиванку. Вона вкладала туди всю любов. Ти не можеш, вишиваючи для рідної людини, думати про погане. Ти вкладаєш максимум позитивної емоції в цей. А тому в процесі такої вишиванки людина отримує цілий ряд позитивних фізіологічних змін, як би це сухо науково не звучало, у вигляді цілого ряду біологічно активних речовин, які в тому числі сприяють підтримці здоров'я. Так навіть можемо назвати як заспокійливе таке, так, певне. Так, це правда? І заспокійливе процес. Мене дивує завжди, коли люди кажуть, як ти це можеш вишивати, як тебе це не нервує, мене би вже це збісило, і от скільки терпіння треба мати. Насправді, коли ти береш голку в руки і починаєш вишивати, особливо якщо це орнамент, це надзвичайно заспокоює, тому що це дуже подібно до процесу медитації. Це якраз про орнаменти і про вишивання. Ви сьогодні з собою принесли дуже багато цікавого, колоритного, і хочеться, звичайно, про все почути і все побачити ось так. Знаєте, відчути. Так. Справа в тому, що кожного року день вишиванки – це якийсь день підведення підсумків і день побудови планів на майбутнє. І цього року особливий рік стався, тому що, як би не здавалося, що вже дуже багато знаєш і вмієш, але кожного року знаходиться щось новеньке. І цього року я мала надзвичайне щастя свою мрію здійснити, про яку я думала, що це мрія така, знаєте, дуже дитяча, як полетіти в космос. Колись з бабунею своєю я пробувала ткати. Так, і думала, що це нереально, тому що станки або кросна, як у нас їх називали, вже майже знищені, і в селі, звідки походить моя мама, цією практикою вже ніхто не займається, вже ткання пропало як майстерність. Але цього року в мене випала така нагода в межах школи Буковинської тайстри, яку проводила з нами надзвичайна майстриня, надзвичайна людина Олена Прокопюк-Шкребляк, я знову ткала. І от оця турбина, це є повністю виріб, так, зроблений моїми руками. Звичайно, не всі етапи ткання, тому що пані Олена привезла станок уже з натягнутою основою, це ще на майбутнє навчитися це робити, бо це, мені здається, набагато складніше, ніж сам процес ткання. І ще одне дуже цікаве, на мою думку, хай це буде таке трошечки похвальба в свою сторону, але ідея, яка в мене виникла і раніше, але тільки в цьому році я зуміла її якось втілити в життя, щоб вишивка стала не тільки промо України, а також і промо нашого міста. І це, я думаю, кожен в себе може знайти в своєму якійсь місцевості. Мене захоплюють орнаменти з дахів нашого національного університету. І от цього року я втілила свою мрію, і у деяких виробах вишитих
відтворила ці орнаменти. Клас. І якраз це таке, що не потрібно одягати на себе кожен день як вишиванку, але ти можеш мати якісь такі аксесуари і цим самим власне також показувати, що так, я думаю, що це наші глядачі мають побачити. Це взагалі дуже простенька річ, яку може зробити кожна людина на перервах між парами, наприклад, якщо так, і виглядає дуже колоритно насправді. Так. Це в такому сучасному стилі, такий більш крафтовий такий варіант, дуже простенький. І ще один виріб складніший трошки для виконання, але також це ручка уплетена в лісу з таким же орнаментом. І скільки часу потрібно виготовляти? Ой, наприклад, я вам скажу, ручка це довше. Ручка це довше. Ну, в мене взагалі час в цих виробів вишивки вимірюється трошки по-іншому, тому що я можу приділити вишивці буквально кілька годин в день. Це в кращому випадку, іноді і цього не вдається, тому міряти часом важко. Угу. Оця обкладинка зайняла в мене один вечір, власне, для вишивки, і там, можливо, ще кілька. І, власне, у нас є ще 3 хвилинки, хочеться почути про вашу сорочку, тому що ми знаємо, що це також справа ваших рук. Так, ця сорочка також, вона є досягненням минулого року. Ця сорочка стала результатом не тільки просто роботи над вишивкою, але і пошукової роботи, оскільки виявилося, що знову ж таки на Буковині, Бесарабії, тому що село моєї бабуні відносилося до Бесарабії, а не належало до Буковини в тих межах, в яких вона була, майже втрачена також та вишиванка, яка була для неї традиційною. І я шляхом опитування наших родини, людей з села, знайшла зразки деяких вишиванок, які були традиційними. І це репліка однієї з таких сорочок, виготовлених первинно в 30-х роках 20-го століття. Так? І вона одна з найбагатших, тому я намагалася відтворити її саме в тому вигляді, в якому вона була, з деякими нюансами, тому що хотілося її носити, а не просто, щоб вона була музейним експонатом. І на лялечці сорочечка також в такому ж, майже стилі, така. Так, якраз хотіла сорочки запитати, що одягнена ось ця красуня? Так, це подібна сорочечка, і ця красуня одягнена в стрій, який максимально наближений до традиційного строю нашого села і від директора навчально-методичного центру культури Буковини. Я в минулому році за неї отримала подяку. Мені було дуже приємно від пана Миколи Шкрібляка. Так, власне, у нас є ще одна хвилинка, тому хочеться дуже коротко все ж таки поговорити про ваші плани на працювання, над чим ви зараз працюєте. Можливо, буде якась нова сорочка, може якась нова торбинка. Оскільки ви говорили, що цей день – це планування на майбутнє. Так, це планування, звичайно. І ви знаєте, все-таки сьогодні зранку, буквально, в мене виникла ідея, що я таки займуся ще однією сорочкою буковинською. Були трошечки інші плани, але я думаю, що до наступного дня вишиванки я постараюся виготовити одну з традиційних буковинських вишиванок білим по білому, так званою буковинською циркою, яка виглядає шикарно, але поки що являється для мене викликом, скажімо так, який я хотіла би, власне, здійснити. Вау, і нам чомусь здається, що це ви впораєтеся. Так, дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами, дякуємо за цю красу нашій студії, за цей колорит.